Пілоти не вмирають, вони йдуть у вічний політ. На Дніпропетровщині встановили пам'ятний знак Герою України Олександру Кукурбі. За 5 місяців льотчик здійснив 100 бойових вильотів. Останній був 26 липня 22-го. Пілот-штурмовик загинув неподалік села Андронівка. 55 знищених танків. 140 одиниць бронетехніки. Та майже 1000 ліквідованих рашистів. Побратими називали його повітряним бешкетником, а для окупантів він став кошмаром. Український льотчик з Івано-Франківщини Олександр Кукурба з перших хвилин Великої війни зустрічав ворога в небі. Зупиняв ворожі колони на Херсон та Київ. Під час одного з бойових завдань пілот загинув. Спочатку не було звістки, що загинув. Була звістка, що літак упав. Звичайно, ти віриш, що він катапультувався, що він живий, поки прибуде рятувальна група, постійно на телефонах. Літак, нічого страшного, у нас є ще літаки, головне, щоб льотчик був живий. А от той дзвінок, коли береш трубку і кажуть, що Сашко загинув. Ти не віриш, деякий час, не знаєш, що сказати побратимам. Це дуже боляче. Ми стали сім'єю. Такою, знаєте, бойовою сім'єю. Не по крові, а по духу. Олександр Кукурба був начальником розвідки штабу 299-ї бригади тактичної авіації ЗСУ. В ній служив з 2016-го. На Олександра рівнялися льотчики з усього світу і називали його українським топганом. Героя України Олександр Кукурба отримав ще за життя у квітні, а вже за 3 місяці пілот пішов у вічний політ. За час повномасштабної війни 160 українським воїнам я присвоїв звання Герой України. І серед них одному з найбільш ефективних українських льотчиків майору Олександру Кукурбі. У квітні у Маріїнському палаці у Білій залі Героїв України я вручив йому орден «Золота зірка». Вчора майор Кукурба загинув в бою. Це був його 100-й бойовий виліт. Справжній український герой, якого ми будемо завжди пам'ятати. На місці загибелі Олександра Кукурби неподалік Андронівки, що на Дніпропетровщині, встановили пам'ятний знак. Після загибелі льотчик-штурмовик став своїм на Дніпропетровській землі. Цьому хлопчику, який для мене, можна сказати, дитина, я вже так багато зробив і для нашого краю, і для нашої держави, ми вклоняємось душею і вічною пам'яттю. Він тепер герой нашої землі. Пам'ять цієї дитини нецінене, глибоке співчуття матері і глибока їй пошана. Низький уклін подвигу Олександра Кукурби. Олександр не загинув, кажуть побратими. Він несе небесну варту. Підтримує крила літаків, направляє ракети і у кожному виліті нагадує про себе. Бувають такі моменти, що не можна їх пояснити ні з точки зору аеродинаміки чи техніки. З літаком відбуваються деякі еволюції миттєво. Ти відволікаєшся на інші речі і розумієш, що тобі потрібно там збільшити висоту, тому що попереду, наприклад, ті ж самі провода, чи вишки, чи тірікони, чи навіть ті ж самі птахи. І в деякі моменти дійсно є відчуття того, що за нами приглядають наші хлопчики, які вже фізично не з нами, а духовно все ж таки з нами. Світлана Пархомок, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».